Діти з дорослим поглядом на серйозну проблему. Учні Дніпровської школи номер 134 розробили свій рецепт протидії психологічному терору, яким є булінг. Старшокласники інтерактивно розповідають молодшим про боротьбу з цим важким явищем. У навчальному закладі ввели омбудсменів. Вони допомагають вирішити конфлікт без попереднього залучення дорослих. Спочатку ми рекомендуємо дітям звернутися до класного омбудсмена, аби він допоміг вирішити конфлікт конструктивно, без усяких сварок. Якщо він не допомагає дітям, вони звертаються до мене, до шкільного омбудсмена. Я допомагаю дітям порозумітися. Учні самостійно розробили сценарій із ситуаціями, які можуть виникнути серед школярів. Вже розуміли, хто є хто, на що треба звернути увагу. І ми хочемо і далі продовжувати співпрацювати, можна сказати, з дітьми молодших класів. Директор навчального закладу Лариса Кульбач підтримує ініціативу дітей. Дуже добре, що діти цікавляться цією темою і хочуть так, щоб у стінах школи цього не було. Аби поділитися досвідом з іншими освітянами у боротьбі з булінгом, у школі організували практичний семінар. На нього запросили заступників директорів з виховної роботи різних шкіл міста. Пам'ятайте, булінг може перемогти лише людяність. І якщо у вас є якісь проблеми, ви завжди можете звернутися до нашої команди 11 класу, і ми вам допоможемо. Ініціатори заходу підкреслюють, кожен навчальний заклад не застрахований від булінгу чи різних його проявів. Тому дуже важливо на ранній стадії це побачити і запобігти подальшому розвитку таких ситуацій.